В українському парламенті сьогодні після традиційної години запитань до уряду презентували проєкт бюджету на наступний рік. У Міністерстві фінансів укотре відзначили безпрецедентне фінансування дорожньої галузі. На будівництво шляхів виділять 56 мільярдів гривень. За проєктом бюджету планують підвищити мінімальну зарплатню до 4200 гривень, збільшать і фінансування оборонної галузі. Зокрема, це позначиться на зарплатнях військовиків. Буде забезпечення рядового військовослужбовця не менше 10 тисяч гривень, а рядового поліції та ДСНС не менше 9 тисяч гривень. На розвиток озброєння і техніки закладено 28,9 мільярдів.